Вітаю, як завжди у цій порі новини на відкритому. У студії для вас працюватиму я, Юлія Демченко. І про події четверга дивіться вже зараз. Не ремонтували й часів Другої світової. Дніпряни збирають підписи, аби відновити асфальт на вулиці Ливаневського. Ціна зростає, гаманець худне. Паливо стане ще дорожчим, прогнозують експерти. Найбільший налисник в Україні. На масляну у Дніпрі встановлять національний рекорд. Рекордна кількість спортсменів. У Дніпрі розпочався чемпіонат з плавання. Про це і не тільки тепер більш детально. За минулу добу захворіли на корону ще 339 мешканців Дніпропетровської області. Найбільше інфікованих у Дніпрі, Кам'янському, Кривому Розі, Павлограді та Новомосковську. Це дані обласного лабораторного центру МОЗ. А в Україні коронавірусна статистика продовжує стрімко зростати. За добу зафіксували понад 9 тисяч хворих. З них найбільше у столиці, Вінницькій, Львівській, Одеській та Чернівецькій областях. За даними вчених Українського інституту біохімії, весняна хвиля COVID-19 найбільш небезпечна і може стати національною катастрофою, адже лише за минулу добу від корони померли 262 людини, ушпиталили 4250 нових пацієнтів. Це новий рекордний показник з початку пандемії. У порівнянні два тижні там нас було 12-15% зайнятих ліжок з киснем. На сьогодні це майже 30%. За останній тиждень на 29,8% збільшилась завантаженість ліжок в стаціонарах. Найближчим часом ми перейдемо вже до помаранчевої, а далі можемо перейти до червоної зони. І поки Дніпропетровщина залишається в жовтій зоні, в помаранчевій 11 березня опинилася ще одна область – Миколаївська. Таким чином, в помаранчевій зоні наразі Київ та 9 областей, у червоній – 4, у жовтій – 11, у зеленій зоні – жодного регіону. Вакцинація у розпалі. У Дніпрі в обласній лікарні Мечникова прищепили від ковід 40 викладачів медичної академії. Вакцинують завезеним в Україну препаратом Covishield. Лікарі, які вже зробили щеплення, наголошують, на сьогодні це єдиний спосіб побороти епідемію. І спочатку вакцинувальної кампанії в області зробили щеплення від коронавірусу вже понад 2000 медиків. Майже 15 тисяч мешканців Дніпропетровщини стали в електронну чергу. По всій країні першу дозу вакцини отримали понад 29 тисяч людей, повідомляють у МОЗ. Тільки що я був вакцинірован першою дозою вакцини AstraZeneca, Covishield. Все пройшло хорошо, абсолютно організовано дуже хорошо. Я вважаю, це єдиний правильний метод для того, щоб збігати дальнейшого розпространення коронавірусної інфекції в Україні. Когда имеешь дело с неизвестной инфекцией, единственный достоверный способ борьбы с ней – это только вакцинация. Мы слишком много времени тратим на то, чтобы обсуждать качество вакцины, откуда она завезена, зарегистрировали или нет. И на этом фоне мы просто потеряли смысл вакцинации. Вакцинация – это единственный пока способ защиты от особо опасной инфекции, которая называется COVID-19. З власного вікна багатоповерхівки гатив по всіх околицях. За стрілянину на Слобожанському проспекті поліціянти Дніпра затримали 36-річного місцевого жителя. У квартирі стрілка правоохоронці знайшли рушницю, мисливський карабін, понад 200 набоїв різного калібру, 3 ножа та 8 димових шашок. Крім того, на місці були речові докази злочину, відстріляні гільзи. На щастя, від пострілів ніхто не постраждав, правопорушника затримали. Слідчі ми відділі порушено кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. За вчинені дії зловмиснику загрожує кримінальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Напав на 10-річну дитину. У Кривому Розі затримали чоловіка, який намагався зґвалтувати дівчинку в ліфті. Подія сталася на мікрорайоні Східний 3. Школярка вийшла з транспорту і почав переслідувати чоловік. Той йшов за дитиною до самого будинку, де напав на неї. Дівчинка змогла вирватися, і коли двері квартири відкрив її батько, зловмисник втік. Втім, невдовзі чоловіка затримали поліціянти. За їхніми словами, той вже потрапляв у поле зору правоохоронців. Його кілька разів помічали біля дитмайданчиків.
А от на площі Соборній сьогодні сталося ДТП за участю трамвая номер 1. Неподалік від зупинки історичний музей чоловік перебігав дорогу на заборонений сигнал світлофора. Зіткнення з автівками уник, однак перечепився через бордюр і впав на трамвайну колію. Завдяки досвіду кермувальниці трамваю чоловік залишився живим. Однак з травмою голови його доправили до 16-ї лікарні. Медики переломів не виявили, постраждалий відмовився від госпіталізації, лікуватиметься амбулаторно. Сьогодні в 15:15 трамвай першого маршрута приближався к остановці Исторический музей, слідуя к ЖД вокзалу. В это время на перекрестке Карла Маркса и этой улицы значит, горел красный свет. Стояли автомобили. Из-за микроавтобуса, то есть не легковой машины, выскочил мужчина так. И перебегал дорогу в неположенном месте. Он зацепился ногой за бордюр и упал на трамвайный путь. Не ремонтували з часів Другої світової. Так говорять місцеві про вулицю Леваневського у Дніпрі. Через ями на асфальті там у години пік постійно виникають затори поблизу вулиці Володимира Антоновича. Відтак люди просять залатати шлях, аби розвантажити перехрестя. Своє побажання зареєстрували на сайті єдиних петицій. Я пам'ятаю послівоєнні фільми, і там показували такі дороги. У Дніпрі таке бездоріжжя на вулиці Леваневського. Сергій Анатолійович живе на ній 5 років. Бідкається. Тут ні пройти, ні проїхати. На убита дорога, це давно, люди возмущаються. Мені часто в силу обстоятельств, у мене нету двох ног, я на протезах хожу. І мені приходиться куди-то їздити, визивати таксі. Здесь люди не хочуть заїжджати. Відремонтуємо цьогоріч. Такими обіцянками годують людей вже з десяток років, скаржаться місцеві. Зробили в прошлом году Щепкіна, там хороша дорога до самого верха, до агрегатного заводу. Ну а тут самі бачите, машини тут попадають, зараз ще лужи підсохли, а так це просто жесть, це авторалі по пересеченій місцевості. Руки не доходили. Так пояснюють у департаменті благоустрою міськради те, що дорога на Леваневського перетворилася на руїну. Оновити її збиралися ще 4 роки тому. Не вистачило грошей, розповідає завідувач сектору капремонту департаменту Геннадій Багунін. Нині ж проєкт допрацювали і віддадуть на експертизу. Далі мають провести тендер, визначити підрядника і почати ремонт. Вулиця Леваневського доволі складний проєкт з многими, там есть по улице Шухевича стрелочные разводы, то есть там оно будет разбито на очередя, и реализация этого проекта, согласно проектной документации, по-моему, около 15 месяцев. То есть в этом году мы не закончим ее, какую-то очередь, надеюсь, что в следующем году мы закончим эти работы. Після ремонту на Леваневського має з'явитися не лише асфальт, а й велосипедні доріжки, пандуси і трамвайні рейки з автоматичними стрілками. Чекати цього доведеться щонайменше до 2022 року. Галина Гусак, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Повний апгрейд. В Чечелівському районі Дніпра після капітального ремонту відкрили амбулаторію номер 2. Будівлю оновили фасади, дах, замінили вікна, внутрішні мережі та комунікації. Врахували й потреби маломобільних людей. Для них облаштували пандуси та вбиральні. Нове медобладнання, меблі та інше устаткування для амбулаторії придбали за рахунок міського бюджету. На це витратили 200 тисяч гривень. А реконструкцію медзакладу зробили коштом Світового банку, який виділив 9 мільйонів гривень. В умовах амбулаторії працює лабораторія для забору крові, кабінет для проведення щеплень, працює маніпуляційний кабінет. Прийом пацієнтів здійснює 5 лікарів загальної практики сімейної медицини. Загальна кількість пацієнтів, які обслуговуються, це 8,5 тисяч. Я прийшла к сімейному врачу і перший раз тут. Дуже удобне розположення, особливо мені по місту жительства, дуже уютно і комфортно. І навіть от, сидя, ожидая свою чергу, я смотрела полезну інформацію. Це дуже правильно. Ти ожидаєш свого доктора і ти слухаєш полезну інформацію.
фарбують, бетонують та оздоблюють. У Нікополі в розпалі реконструкція приймального відділення 4-ї міської лікарні. Після ремонту тут будуть кімната під комп'ютерний томограф, приміщення для цифрового рентгенапарату. Нині підрядники оновлюють частину першого поверху, аби не зупиняти прийом пацієнтів, незабаром перейдуть до іншого. В оновленому відділенні будуть хірургія, травматологія, рецепція, зручні місця для очікування та сучасні кабінети. Наразі це одне з 13 приймальних відділень опорних лікарень регіону, що оновлюють. Після реконструкції тут обслуговуватимуть майже 300 тисяч мешканців Нікополя та сусідніх районів. Після завершення робіт все приймальне відділення буде мати загальну площу 800 квадратних метрів і займати майже весь перший поверх будівлі. Згадаю, що до цього це було 60 квадратних метрів на весь приймальний покій. Так само будуть встановлені сучасне медичне обладнання, що дозволить робити високоточну діагностику. Будуть встановлені ангіограф, цифровий рентгенапарат та комп'ютерний томограф. Такого обладнання до цього часу лікарня не мала. До цього, в принципі, у нас не було ангіографа. Мы проводили только внутривенный тромболизис при инфарктным больным. Инсультным больным тромболизисную терапию не проводили, просто лечили стандартно, классически. На сегодняшний день, когда будет работать ангиограф, то предполагается, что будут проводиться внутрикоронарные тромболизисы. И также, если в этом нужна постановка стента или чего-то, то все это будет проводиться здесь. Місячник з благоустрою розпочався Кам'янському. Відповідне розпорядження підписав міський голова Андрій Білоусов. Це значить, що за найближчі 3 тижні комунальники мають прибрати з доріг залишки піщано-сольової суміші, залатати ями, що утворилися за зиму, та влаштувати генеральне прибирання дворів, парків і скверів. Також комунальники мають відремонтувати все, що зламалося за зиму, зокрема дитячі майданчики. Весняне прибирання триватиме до кінця березня. Сделайте, это вопрос к департаменту, объезд всех наших парков, скверов, везде проверьте оборудование, спортивное, детское, везде детские спортивные площадки, все должны быть в порядке. То же самое, Тарас, по дворам, проедьте все дворы, после осенне-зимнего периода все спортивные детские площадки должны быть отремонтированы. Где там, не знаю, условно, горки там отломаны у нас или перила или там ступеньки, песочницы, потом через время, чтобы завести свежий песок, тоже это все необходимо сделать. Ціна зростає, гаманець худне. З початку року в Дніпрі, як і по всій Україні, відчутно підросла вартість палива. Причому цінники на АЗС мінялися деінде навіть по декілька разів. Цьогоріч бензин вже подорожчав на 12%, дизель – на понад 12,5%, а автомобільний газ – на 24%. На думку експертів, різні марки нафтопродуктів додаватимуть ціні надалі. У чому причини зростання та як відреагували автолюбителі? Далі в сюжеті. Із січня 2021-го вартість бензину, дизпального та автогазу на вітчизняних АЗС змінювалася декілька разів. Наприклад, А95 замість 25 гривень 20 копійок на початок року нині коштує 28 гривень 25 копійок. А92 з 24 гривень 17 копійок піднявся до позначки 27 гривень 34 копійки. У середньому нафтопродукти додали в ціні по країні понад 3 гривні за літр. Хоча цінники різняться як в регіонах, так і в мережах АЗС. Різниця між максимальною та мінімальною ціною і від 2 до 9 гривень. Негатив сплошний. Тягне за собою все остальне. Я на бензині, на газу, але тим не менше, така різниця. Воно однаково пропорційно все повисилося. На роботу ж треба їздити як-то. От і так і їздимо. От на 250 гривень 13 літрів. Це нормально? Ні. Я пенсіонер, вона сильно по карману вдарила. Покатаємося немножко, потім поставимо, будемо стояти пішком ходити. Ну, ощутимо, звісно. Ну, было, допустим, заправляюсь на 700 гривень, сейчас на 900. Прокоментувати ситуацію ми попросили представників найбільших мереж автозаправних станцій у Дніпрі. Однак вони були небалакучими. Натомість зголосилися експерти. Кажуть, вартість бензину, дизеля та автогазу почала повсти вгору ще торік. Але нові цінники на АЗС відчутно вдарили по гаманцю автовласників цьогоріч. Все через підвищення цін на нафту у світі. Якщо наприкінці жовтня 2020-го вона коштувала 37 доларів за барель, то вже у лютому 2021-го – 65 доларів. Зростання дуже суттєве, і ми, як країна-імпортер,
85% моторних палив. Звичайно, ми не можемо залишатися осторонь цих подій і просто дублюємо цю динаміку на своїх автозаправних станціях. Ціна на нафту впливає на вартість пального на українських АЗС. Тим більше, що два вітчизняні нафтопереробні заводи забезпечують потреби автолюбителів та перевізників у бензині лише наполовину, а в дизелі – на 20%, говорять експерти. Але в той же час є інші фактори, що позначаються на ціні. Вартість нафти, яку купує Україна, прив'язана до європейських котирувань. У нас інший ринок і інша купівельна спроможність клієнтів. Крім того, в Україні надлишкова кількість АЗС та нафтобаз. Їх майже в п'ятеро більше, ніж потрібно, підрахували фахівці, що також відбувається на вартості пального. Государство втратило контроль над ринком нефтепродуктів. Контроль качества производится выборочно. Контроль того, насколько ценообразование активно вообще не производится. К сожалению, у нас нет сейчас ценовой инспекции, которая могла бы сказать, и в каких регионах какие цены, насколько они экономически обоснованы, и насколько операторы могли бы пойти навстречу українському потребителю. Експерти кажуть, спрогнозувати, що буде далі з цінами на пальне, важко. Додають невизначеності, пандемія корони, кволість економіка та низька споживацька спроможність. Однак ціни на пальне стрибнули. І споживач шукає найменш обтяжливі для гаманця заправки. Мережі починають битви за клієнта і всіляко намагаються прибрати з ринка нелегальні або малі АЗС. Втрутитися в ситуацію вирішили й урядовці. Контролюючі органи мають виявити незаконні заправки, а антимонопольний комітет перевірить обґрунтованість ціноутворення та якість пального. Таке доручення після вчорашньої онлайн-наради дав прем'єр-міністр України. Альона Вітрова, Олександр Верногоров, Сергій Язовський, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Зміцнення гривні. Долар подешевшав, проте лише на 1%. Якщо на початку 2021-го тверда валюта коштувала 28 гривень 30 копійок, то зараз вартість знизилась до 27 гривень 70 копійок. За словами банкірів, це ще не межа, мінімальна вартість якої можуть сягнути зелені у першому півріччі 2021 року 26,5 гривень. Серед головних причин зміцнення гривні, кажуть експерти, економічна політика США, за якою американський сенат виділив майже 2 трильйони доларів на підтримку купівельної спроможності громадян та посівна компанія українських аграріїв. Це якраз начало активизации бизнеса, начало весенне-полевых работ. Соответственно, наши сельхозпроизводители, фермеры, латифундисты, они заводят валютную выручку в страну, которая у них находилась за пределами страны. Соответственно, сейчас необходимо закупать там, дизель, средства борьбы, удобрения. Вот то, что идет в сельское хозяйство, соответственно, доллары, которые заводятся сюда, они продаются. Вот, срабатывает закон спроса и предложения, то есть избыток доллара играет на то, что гривна укрепляется. Отримай газ у подарунок. Дніпропетровський газзбут підготував для своїх клієнтів із Дніпропетровщини весняну акцію. Умови прості. До 15 березня споживачі мають лише сплатити суму за газ, що нарахована у платіжці за лютий, та чекати на результати. Переможці акції отримають на свій особовий рахунок вдвічі більшу суму, якою можна буде розрахуватися за блакитне паливо у березні та в наступному місяці. Трьох щасливчиків оберуть рандомно, а результат та викладуть на сторінці у Facebook та на сайті компанії. Порятунок чотирилапих. Дніпрянин Андрій Громов протягом 10 років рятує собак бійцівських порід від жорстоких господарів. Каже, вже й не згадає, скільки тварин за цей час реабілітував та прилаштував у нові родини. Нині у нього на вихованні залишилось ще 11 тварин. Про їхню долю – детальніше в сюжеті. Усі собаки, яких Андрій свого часу врятував, на перетримці за містом. На їхнє житло чоловік витрачає власні гроші і щодня до них навідується, аби перевірити їхній стан та трохи погратися з ними. Каже, всі тварини, які потрапляють до нього, пережили трагічні події. Їх не любили, били та мордували. От Оскар і Патрік забрані у п'ющих людей, які їх там здівалися над ними, сусіди неоднократно обращалися. Патріка взагалі привели, щоб усипіти в КП зооконтроль. От ці собаки вже 2 роки знаходяться на платній передержці. Ну, їм тут комфортно, вони хорошо кушають, грають, вот, улыбаються, бігають. Ну, все-таки... Звісно, хотілося б їм знайти якихось хазяїв. Декому продовжує все ж таки знаходять родину. Серед таких – Моня. Дай лапку. А вторую, ось цю. На.
Анастасія розповідає, рік тому Моню знайшли волонтери. Він самотньо бігав поблизу Магдалинівки. Вони з хлопцем забрали собаку на перетримку лише на 3 дні. Але за цей час так прикипіли до Моні, що віддати просто не змогли. Якщо став підбуль, все, це найбільша злая в світі собака. Ні, це собака, вона чоловік і все. Тобто мене нету вдома, там час, він все, він скучає, він знає, що мама скоро прийде, нету Діми, все, там папа, все, прийшов. Тут і пісні поють під дверью, всі вже слышать, що Діма прийшов домой. Він такий, він любить діток, для нього дітки – це все. Ще один чотирилапий, який знайшов свій дім – Боня. Його нова господарка Діна каже, точно не знає, скільки йому років, але вік поважний. Тому, на відміну від активного Моні, Боня схожий на 42-кілограмового домашнього кота. Увесь час спить на дивані та любить, коли його пестять. Проте до того, як стати хатнім улюбленцем, Боня з'їв свою ложку дьогтю. Він жив где-то в частном доме, в одном вольере, то ли с Кавказом, то ли еще с кем-то. И вот у них там была одна миска еды на двоих, и они ее делили, кормили там грубо дертью. И получается, что у него к собакам неприязнь. Тому, каже Андрій, коли обирає своїм підопічним нових господарів, до справи підходить більш ніж відповідально. По вопросам, задаваемым человеком, я уже вижу, ну, насколько он адекватен, имеет понятие о собаках и о том, что с ними делать, как он их будет кормить, воспитывать, содержать. Ну, я, естественно, тоже задаю вопросы. То есть за більше, ніж 10 років у мене вже якесь видіння з'явилося. Говорить, Україні не вистачає закону, який би регулював розмноження та продаж тварин. Наприклад, як в Германії, якщо людина хоче завести собаку, він проходить техмінімум, йому на курсах об'ясняється, що таке собака, як вона устроєна, її психіка, модель поведення в обществі, в стаї, там, в сім'ї. Нині чоловік перестав брати на перевиховання та перетримку нових тварин. Каже, вже немає на це ані сил, ані коштів. Проте 11 улюбленців, яких так і не зміг прилаштувати в нові родини, так і залишаться на його утриманні. Допомогти їм фінансово можна за номером на екрані або долучившись до групи «Bulls Tough Pet. Хочу додому» у Фейсбуці. Інна Таранець, Сергій Язовських та Василь Самовар. Open News, телеканал «Відкритий». Святковий ярмарок, народні розваги та найбільший налисник в Україні. Так цього року святкуватимуть Масляну у Дніпрі. Продовж 3 днів з 12 по 14 березня на 2 локаціях – у парку Шевченка та на Січеславській набережній – містян пригощатимуть млинцями з різними начинками. А робитимуть їх, кажуть організатори свята, за унікальними рецептами. Окрім цього, 13 березня в парку Шевченка ресторатори планують встановити національний рекорд України. Всіх секретів поки не розкривають, але кажуть, це буде величезний рулет із млинців із сирною начинкою. Після реєстрації рекорду смаколиком може поласувати кожен бажаючий. Этот рекорд устанавливается впервые. Такого рекорда не было. Его длину я хотела бы, конечно, для жителей города оставить в тайне, но хочу сказать, что это гораздо больше, чем 10 метров. По факту посмотрим. Количество блинов около 1000. Сейчас уже заготовка и уже выпекают около 1000 блинов. П'ятдесят спортсменів. Таку рекордну кількість учасників зібрав чемпіонат Дніпра із плавання. Протягом 3 днів у міському турнірі змагатимуться дітлахи, молодці, дорослі. Вони виборюватимуть медалі у різних видах плавання – кролі, брасі, батерфляї, на спині та в естафетах. Першими на водні доріжки спорткомплексу «Метеор» вийшли дітлахи. Бачив змагання наш В'ячеслав Коліш. Спринтерська 100-метрівка вільним стилем – родзинка будь-якого турніру. 10-річна Карина Кос краще за усіх впоралася з цією дистанцією серед дівчат. З перших і до останніх метрів вона не залишила жодних шансів суперницям. Каже, тут найголовніше – правильно розподілити сили на дистанції. 50 треба, ну, немного медленніше плити, і всі останні 50 рубасить в повну силу. В іншому виді плавальної програми на спині першого фінішу дісталася юна Таїсія Лагуненко. Дистанцію у 50 метрів вона здолала за 33 секунди. Дівчина 7 років займається плаванням та вже знає, як перемагати. Во-первых, там треба хорошо зробити вихід, старт, щоб працювали ноги і руки. Треба бути впевнено вперед до своєї цілі.
Серед хлопчаків 50-метрівку на спині виграв вихованець обласного училища фізкультури Олексій Мороз. У фінальному запливі він встановив особистий рекорд – 39,63 секунди. Десятирічний хлопець розповідає, на цьому не збирається зупинятися. Я зробив хороший вихід на старт, потім я помітив, що мене починають доходити, ускорився і приплив першим. Мечтаю стати олімпійським чемпіоном. Загалом на чемпіонат Дніпра із плавання завітала майже 1000 учасників. Це рекордна кількість спортсменів, стверджують організатори змагань. Багато дітей, що радує. На сьогоднішній день 950 учасників з'явилось на два блоки. Тобто це, в принципі, для чемпіонату міста рекорд. Ми якби підводимо такий небольшой ітог роботи тренерського колективу, звісно ж, школ в частності. Клубов, увидеть, хто працює після карантину, скільки дітей плаває. Міські змагання з плавання триватимуть у басейні «Метеор» ще два дні. За цей час різновікові спортсмени розіграють першість у понад 30 видах програми. В'ячеслав Куліш, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». І такою була остання інформація випуску. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. А я з вами прощаюся, залишайтеся з відкритим і на все добре.